В Японії відбулося спускання на воду другого патрульного катера проєкту 35М, предназначеного для військово-морського флоту Республіки Джибуті. Посол Японії в Республіці Джибуті зазначив, що Японія постійно підтримує берегову охорону цієї країни з моменту її створення. Патрульний корабель був спущений на воду на підприємстві компанії Сьюмадак Ева Шіпірт в Токіо. Стратегія передачі патрульних катерів різним країнам світу, яку реалізує влада Японії, спрямована на підвищення безпеки на морі, зміцнення двосторонніх відносин і протидію зростанню впливу Китаю в стратегічно важливих регіонах. Ця ініціатива підкріплюється безоплатною передачею Японією морських оборонних систем дружнім країнам у рамках програми допомоги у сфері підвищення потенціалу безпеки. Підтримка Японією Джибуті особливо важлива, враховуючи стратегічне становище цієї країни на ключовому маршруті морських перевезень. Японія орендує військові бази в Джибуті з 2011 року, що свідчить про важливість Бабель-Мандебської протоки для комерційних та енергетичних ліній постачання Японії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!